Ромський скандал на Київщині. В Ірпені близько 50 людей вийшли на акцію протесту. Все через те, що двоє ромів днями побили ветерана АТО. Чому ви забрали такі? Розкажіть мені, будь ласка. Зачем ти знімаєш? Що ти знімаєш? Руки забрала. А зачем ти руки забрала. Як розказали очевидці, двоє ромів підійшли до перехожого і запитали, чи немає запальнички. Потім між ними почався скандал. Далі роми накинулися на чоловіка. Їм не було 18 років, тож на місце конфлікту приїхав дорослий чоловік, аби розібратися. Сам він назвався бароном. Слухай, мені немає. Давай, удар мене також, я на тебе цей заяву. Ти що, дурак чи що? Я вважаємо чоловіка, я не займаюся цими безпреділами, розумієш? Я б що нормально розібратися, нормально поговорити. На місце вийшли і активісти. Вони не збиралися розбиратися, а просто викликали поліцію. Проте, за їх словами, поліція затримала нападників, але одразу відпустила. Тож через пару днів вийшли на акцію протесту, аби порушників покарали. Активісти проводили протест біля мерії Ірпеня і біля будинку тих ромів, які нібито замішані в конфлікті. Головний їх меседж був у тому, що нападники мають понести справедливе покарання. У поліції повідомили, що відкрили провадження, нападникам загрожує штраф. Але люди все одно бояться, що на вчинки ромів знову заплющать очі, як це вже було неодноразово. І тут вже експерти кажуть, що така бездіяльність правоохоронних органів може призвести до самосудів. Якщо держава не здатна захистити своїх власних вояків, якщо держава не здатна поставити на місце, зокрема, етнічні мафії, то тоді люди повинні боронити себе, свою родину та нашу країну і своє суспільство. І такий випадок був зовсім нещодавно. Тижнями раніше на Волині роми також жорстоко побили ветерана АТО. Тоді місцеві активісти вирішили самостійно знайти винуватців. І таки знайшли. Людей змусили на колінах просити вибачення і зізнаватися у побитті. Цього не будемо робити. Я вирікаю, що я це роблю. Я розумію, що я зробив велику ошибку, люди. Вибачте, від того ніколи не повториться. Клянуся вам перед Богом, обрезала. Та тостиками, ви вам рушили, ви цього не буде. Я його перетикую. Але цього разу мітингарів таки почули, і мер Ірпеня відреагував на акцію протесту. Він пообіцяв посприяти ситуації та запевнив, що винні будуть покарані. Тому не виключено, що ця історія отримає продовження.